Командам довелося грати в умовах неймовірної спеки. Що казати, навіть глядачі відчували себе у палаці спорту, наче у сауні. Тому й не дивно, що гра виявилася нервовою, з купою дитячих помилок з обох сторін. Леонід Захаров запропонував цікавий склад, у якому знайшлося місце молодому воротарю ЗТР Геннадію Комку. Після тривалої перерви вболівальники мали змогу побачити і ветерана команди В'ячеслава Лочмана. Проте матч для останнього склався не дуже вдало. На арені були інші герої. Один з них, безумовно, Віталій Над. Капітан впевнено вів свій корабель до перемоги, не дивлячись на літовський опір. Він був головним мотором команди, підтвердженням тому 9 автографів Ната у воротах суперника. 11-9 на користь України саме з таким рахунком команди пішли на перерву. Другий тайм проходив за схожим сценарієм. Жодна з команд не змогла забезпечити собі значного відриву. Отож, хвилюватися за господарів довелося до останньої хвилини. На щастя, фортуна у цей вечір була на боці України, яка святкувала важку перемогу з мінімальною перевагою 24-23. Наступний домашній іспит команду Захарова чекає у матчі проти голландців.